Німецький «Леопард» рве під собою землю. Ним керують українські танкісти. Блискуча маневреність та висока ефективність – саме так українські екіпажі описують танк «Леопард-1А5». І як показує практика, на полі бою саме ці танки дають суттєву перевагу. Це остання модифікація танку від 1987 року. Попри свій вік, на полі бою машина здатна дати гідну відсіч противнику. Це комплексна машина, яка поєднує англійську дотошність і німецьку щепетильність у плані виробу. От тут стоїть аналог англійської гармати L7, яку ставили на танк Chieftain і розробляли. Ця гармата досі не втратила актуальності, вона досі використовується в багатьох країнах як система враження для ворожої техніки. Україна довго чекала на поставку леопардів, а коли броньовані звірі приїхали до нас, вони досить швидко пройшли бойове хрещення. Екіпаж німецьких танків – 4 людини. Є заряджаючий, від якого на Заході не збираються відмовлятися навіть у найсучасніших версіях танків «Абрамс». Завідник крутить башню, ось сюди подаються снаряди, ну, відкривається. Сюди закидаються снаряди, я їх приймаю і складаю спочатку в стінку. Сюди таку в стінку влазить 39 снарядів. Так, якщо тут тако придивитися, тут ще є отако тут для трьох снарядів місця. А сюди влазить ще 13, тобто в общій сумі 55 снарядів. Військові кажуть, «Леопард» оснащений надзвичайно точною гарматою. Точність фантастична просто. Десь на 5-6 кілометрів я можу потрапити в коло 1 метр. Можете собі уявити. Жодна сучасна машина собі такого дозволити не може, хіба що британський челенджер, тому що в нього стоїть теж нарізна гармата калібру 120, це 105. Підкаліберні, кумулятивні, осколково-фугасні і звичайна картеч. Це боєприпаси, якими стріляє «Леопард-1А5». 333. Сьогодні ми стріляли картечним боєприпасом. Середня дальність стрільби для враження піхоти – це 800-1200 метрів. Бійці стверджують, танки радянського зразка суттєво поступаються у влучності леопардам. Управління вогнем у німецьких машинах комп'ютеризоване. Можу порівняти Т-55, Т-62, Т-64, Т-70, Т-72, не знаю, Т-90, та Т-90 теж саме, там така ж сама гармата, як на Т-80 і Т-64. Вони цим не можуть похвалитися, у них немає такої дальності. Вони дві, максимум 2000 метрів, це от точність. Ця машина може на 4, на навіть більше стріляти. І точно, дуже точно. «Леопард-1А5» здатен швидко рухатися вперед і назад. Це суттєва перевага на полі бою. Адже після здійснення пострілів по цілях машина залишає позицію ще до того, як противник відкриє вогонь у відповідь. Олена Логінова, Михайло Монелюк, Олена Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».